Мало він повідомив про невиліковну хворобу. Стало відомо, чи отримає Тіна Кароль Греммі. Ірина Білик українізується. Нова хвиля популярності пса Патрона. Репортаж з музичної вистави «Моя єврейська душа» та несподівана патріотична пісня «Ані Лорак». Ви дивитесь 65-й випуск ютуб-проєкту «Музичні новини» від Романа Бутрулакіна. Я традиційно хочу вам подякувати за те, що ви обираєте мої відео у своїй стрічці ютуб, за те, що ви їх коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь на канали, а якщо ви ще не підписані, обов'язково це виправляйте, я вам буду дуже вдячний. А також ви завжди можете підтримати мій проєкт фінансово, ставши спонсором каналу прямо тут на ютуб. Там є кілька рівнів, ви можете обрати будь-який, який вам більше подобається, і таким чином будете дуже сильно підтримувати розвиток української журналістики, українського ютубера в Україні, бо це ютуб не дуже робить. Я думаю, ви здогадуєтесь, яка монетизація тут не дуже, тому обов'язково це робіть. Там, до речі, є спеціальні рівні для артистів, для лейблів та продюсерських центрів, тому подумайте, це може бути дуже корисно для вашої роботи. Також ви можете зробити прямий донат, посилання на це все ви знайдете у описі цього відео, як завжди. Я дуже дякую тим, хто це робить, своїм підписникам, спонсорам, це дуже важливо. Дякую вам, я вас всіх ціную. Ну а тепер до головного. Полетіли! Прослуховування всіх учасників національного відбору на Євробачення 2024 завершено. Його проходили учасники з довгого списку. Це 20 конкурсантів. Нагадаю, що це Альона Альона, Джері Хейл, Анка, Карпетмен, Древо, Інгрет, Юлія Белей, Каріотайп, Крилата, Мелові, Нахаба, Назва, Парфенюк, Шепа, Скайлер, Стася, Своя, Тесленко, Ягоди, Як Так та Циферблат. За результатами прослуховань оберуть 10 фіналістів. Їх оголосять не пізніше, ніж 20 листопада. Ще одного оберуть глядачі шляхом голосування. Зараз учасники не можуть показувати свої пісні, але Суспільне дещо привідкрило процес прослуховань та на своєму YouTube показали, як вони проходили. Фінал нацвідбору відбудеться в лютому 2024 року у форматі телевізійного концерту. Переможця відбору визначить за результатами голосування журі та глядачів. Як гадаєте, хто потрапить до фіналу? Пишіть своїх фаворитів у коментарях. Ірина Білик переклала свій хіт 2000-х «Ми будемо в місті». Пісня присвячена її другому чоловіку Дмитру Дікусару, який зараз служить у ЗСУ. По-новому композиція залунала під час одного з благодійних концертів в рамках туру «Українська душа», з яким Ірина Білик наразі перебуває містами України. У коментарях інтернет-користувачі пишуть, що їм дуже подобається, як пісня звучить українською. Вони зазначають, що так вона стала більш ніжною та щирою. Також менеджмент співачки повідомив, що скоро вийде студійна версія цієї пісні. А також готується переклад ще одного російськомовного суперхіта. А вам як? Подобається? Також напишіть у коментарях, який російськомовний суперхіт Ірини Білик ви би хотіли почути українською. Мені дуже цікаво почитати. У Тіктоці новий тренд – кавер на пісню «Пес Патрон». Користувачі створюють та поширюють кавери на пісню «Пес Патрон» гурту «Карта світу» на основі світових хітів та виконують її у зовсім різних жанрах. Долучились до тренду також і артисти. Хто тримає цей район, пес патрон, хто крутіший за айфон, пес патрон. Хто тримає цей район, хто крутіший за айфон. Ситуація, коли мемна пісня вийшла з-під контролю. Стало відомо, що Тіна Кароль та Джамала, які подавали заявки на Греммі, не увійшли до числа номінантів. Композиції Тіни Кароль претендували на потрапляння у такі категорії. Найкраща пісня соціальних змін,
найкращий поп-дует або груповий перформанс, найкращі аранжування, інструментал і вокал, найкраще музичне відео. Джамала також зізнала, що подавала альбом «Херим» на номінацію «Найкращий міжнародний музичний альбом». На жаль, обох співачок не номінували в жодній з категорій. Можливо, наступного разу пощастить? І до неочікуваних новин. Ані Лорак закликає донатити на ЗСУ патріотичну версію хіта нульових «Полуднева спека». Композицію створили музичні сили ЗСУ за допомогою штучного інтелекту. Композиція, яка отримала назву «В самотній Москві», артистка висміює російських окупантів та політиків та закликає донатити на ЗСУ. Також вже є кліп, де були взяті кадри із старого відео на пісню «Полуднева спека» та додані фото знищеної російської техніки та розгромлених загарбників. Я тих свинособак позбираю в тих трапах і пошлю до Користувачі мережі швидко оцінили цей кліп. Дехто назвав його найкращою піснею Ані Лорак. Вважаю, що це хіт. Ані, так тримати. Мелвін повідомив, що страждає на невиліковну хворобу. На своїй сторінці в Instagram Мелвін поділився сумною новиною. У нього знайшли невиліковну хворобу. Він розповів, що пройшов тривале обстеження. Всім привіт, мене звати Мелвін, і в мене невиліковна хвороба, яка, на жаль, не лікується, не виліковується. Я давно хотів це розказати, але просто сам не міг зібрати себе докупи. І ви багато запитували мене, чому я так різко похудав, як ви пишете, погарнішав. Але все не просто так. І я хочу поділитися цим з вами, тому що ви моя сім'я і ви маєте про це знати. Бо багато людей або здогадуються, або роблять на це якісь свої такі намьоки. У коментарях під першою публікацією підписники припускали, що в нього ВІЛ, рак або гепатит. На щастя, здогадки не виправдались. Вже наступного дня Мелвін повідомив, що у нього цукровий діабет. У мене цукровий діабет. Цукровий діабет моді типу, генетичний. Діабет, який будь-який вид діабету, він тебе з'їдає зсередини, якщо ти вчасно не почнеш діяти, його стопати і за ним слідкувати. Артист дізнався про свою хворобу випадково. Він наважився на хірургічне втручання. Однак для операції необхідно було здати кров на аналізи. Так лікарі і виявили хворобу. Крім того, артист нагадав, що 14 листопада – день боротьби з цукровим діабетом, тому він закликав шанувальників стежити за своїм здоров'ям. Такі справи. Бажаємо здоров'я Мелвіну. В Палаці України на сцені театру з початку жовтня проходять музичні вистави «Моя Україна». Їх всього три, і я почав на них ходити, тому готовий зараз розповісти про першу з них – «Моя єврейська душа» з Володимиром Нентесом та The Alibi Sisters. Головний режисер цих трьох вистав – Катя Царик. Оригінальне аранжування пісень створив Дмитро Сарацький. «Моя єврейська душа» – це вечір єврейської музики. Події вистави відбуваються на двох локаціях – на платформі вокзалу та у барі «Кабаре». Володимир Дантес в основному розповідав різні історії про євреїв, а The Alibi Sisters співали єврейські пісні. Таким чином, через музику, сестри Анна та Ангеліна Завальські та Володимир Дантес показали нерозривний зв'язок єврейської та української культур. Все дивно. Люди їдуть, збирають речі, все їхнє життя влазить в цю валізу. А вони її забувають. А забудеш таку валізу, ну, втратиш не тільки речі. Спогади теж втратиш. Уявіть цілий народ, який вже більше тисячі років блукає по землі. Коли так довго в дорозі, мені здається, в кожному місті є по такій валізі. Бублички, корд майневе. Я думаю, що
Ті, хто опиняються в залі, тут зразу зрозуміло, що це історія, яка поділена на такі дві частини. Це абсолютно придумала для нас таку атмосферну історію Катя Царік, і вона поєднала нібито два світи. В одному світі це вокзал існує герой Вови Дантеса. Це такий, типу, музикант, який кочує світами, який бачить всіх, все знає, всі історії. Тобто така постійна енергія творча. Друга частина – це кабаре, де існують нібито спогади, але всі ці спогади саме через музику. От ми з сестрою саме ілюструємо через ці пісні, всі ці розповіді, всі ці мемуари. Є така там фраза у Вови в пісні: «Діставав старі платівки, мов з минулого листівки». І от саме наші пісні – це про оцей вінтажний, дуже раритетний саунд і звук, і атмосферу, якою сьогодні дуже рідко можна зустріти. Пісні були на їдіші та дуже різні за настроєм, тож місця танцям теж було. Маме, хліба, шейна, ігра, але не подумайте, що Володимир Дантес не співав. Як тільки він взяв мікрофон, то пісні заграли новими фарбами. Барві гостюки, барві пісні, барві пісні родини. I could see the umbrella, he would say one goodbye, each language on. Він заспівав навіть українською. Все кружляти у осі. Все кружляло у осі дяді. Діставав старі платі, мов з минулого листі. І завод цей великий грамофон. І грамофон вертівся, грамофон крутився, грамофон крутився. Але особисто для мене головними зірками вистави були Анна та Ангеліна Завальські. Нічого не розумів з того, що вони співали, але це було захопливо. На виставі про євреїв, звісно, були присутні і вони самі. Я сидів біля найяскравішої з них. Жінка розуміла кожне слово, коментувала монологи Володимира Дантеса, підтверджувала сказане ним. А на піснях найактивніше танцювала, можливо, навіть підспівувала. Мазлтов! Мазлтов! А
коли йшла мова про створення взагалі великого проєкту «Моя Україна», і «Моя єврейська душа» була лише частиною цієї програми, тому що ми хотіли показати з всією продюсерською, всією креативною командою всю палітру різноманітну культуру України. Ми навіть здогадатися не могли, що ці події, трагічні події, які розгортаються на наших очах, і вони дуже схожі на те, що відбувалося з нами. Це все України. Дійсно жахливо, і найжахливіше, що прем'єра саме нашої вистави «Моя єврейська душа» співпала буквально з початком цих трагічних подій в Ізраїлі. І якраз ми навіть один з концертів зробили, продюсер Сергій Перман зробив повністю благодійним, і навіть були сім'ї праведники Бабиного Яра в нас в залі. Які рятували єврейські сім'ї. І ДСНС були представники, які рятують зараз всіх. Але насправді дуже важливо те, що ми сприймаємо цю програму як підтримку, як єдність. Тому що зараз наші відносини, як ніколи, потужні, і вони, ми дійсно підтримуємо одного. І знаєте, коли там один мій дописник з Ізраїлю написав, ви знаєте, що відбувається зараз з нами? Я сказала, що ми слідкуємо за цим 24 години на добу. Ми знаємо, і що ми можемо зробити? Він відповів, просто співайте. Цього достатньо, щоб про нашу культуру, про нашу спільну боротьбу знав весь світ. Я сподіваюся, що Київ приходить на цю програму так само з цими думками. Тому що, знаєте, і ще дуже важливо, дуже багато глядачів в залі, у кожного є якісь родичі в Ізраїлі, друзі в Ізраїлі. Це дуже міцний зв'язок. І нам болить це все так само, як у Вови брат рідний в Ізраїлі. У нас є родичі в Ізраїлі. Тому тут навіть і мови не може бути. Ми так не хотіли, щоб сталося, але так сталося. Ця програма дійсно є підтримкою у сьогоднішній день. У кінці вистави герої помінялись місцями. Дівчата з кабаре пішли на потяг, а хлопець з вокзалу – у бар. І нема того у мене. Ви не бачили тут нашого валізу? Не бачили? Ну, може хтось поверне нам її. Почекаємо. І нема то у мене ще веселим нам яка. І нема то у мене ще веселим. НК і Настя Каменських засяяла, як зірка в небі. Скайлер та Нікіта Кісельов запрем'єрили дуетний трек «Ліфт». Уяви, що ми застрягли в ліфті, цілую я тебе, ти мене у відповіді. Диско «Ретро вайб» від Голубенко та «Як так». Ти танцюєш сама. Сьогодні ти вперше, одна вже поруч, тільки не я. Але це, звісно, не всі релізи. Слухаємо ще кілька далі. Холодні руки малюють безбарвні правда пейзажі. Знаєш, не варто очі ховати, ти шукав, та ти досить. Я вже забула, ти загубила весь свій старий досвід. Нагадую, якщо ви теж хочете впливати на оцінку нових релізів, підписуйтесь на мій інстаграм та чекайте щотижневих опитувань. А якщо ви артист і хочете потрапити до цієї рубрики, заповнюйте спеціальну Google форму, посилання на яку ви знайдете у описі цього відео. Ну і традиційно я зібрав ці всі новинки у свої плейлисти на стрімінгах, тому раджу підписатись на них та слухати українську музику з задоволенням. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво і що я заслужив ваш лайк, коментар та підписку на канал, якщо ви ще не підписані. Тому буду чекати і буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Там можете запустити сторіс, як дивитесь цей проєкт.
або просто порекомендувати своїм друзям, це теж буде дуже класно, і я буду неймовірно вам вдячний, ви навіть не уявляєте, наскільки. А якщо ви хочете таку прям супер подяку мені дати, ви можете стати спонсором каналу прямо тут на YouTube або зробити прямий донат. Це буде дуже круто для моєї мотивації далі працювати над цим проєктом. Ну а тепер прощаємось. Мене звати Роман Бутрулакін. Ви дивились YouTube-проєкт «Музичні новини». Підтримайте українське та до зустрічі наступного тижня.